Зараз з нами на прямому зв'язку гість. Це Адріан Каратницький, президент Freedom House 94 по 2004 рік, член редколегії American Purpose. Вітаю вас. Вітаю. Пане Адріане, зараз топ-тема візит Ненсі Пелосі до Тайваню. Якою насправді є, на вашу думку, мета візиту спікерки Палати представників Конгресу на острів? Який це був сигнал Китаю? Ну, перш за все, я думаю, що це людина, яка просто історично віддана питанню прав людини, демократизації Китаю. Я працював, коли я очолював Freedom House, вона часто виступала разом з нами на різних івентах відносно переслідування підземної, підпільної католицької церкви в Китаю, в захисті національних меншин уйгурів, захисті прав захисників і лідерів незалежних профспілкових і інших об'єднань. Тому вона є, я би сказав, пасіонарно віддана цій частині світу. І вона просто, і Тайван теж був в її полі зацікавлень, бо бачить це як якась консолідація демократичних традицій серед великого китайського народу і хоче підтримувати, власне, ці напрями, ці тенденції. І тому це такий, я би сказав, для неї емоційний зв'язок, а не, я би сказав, настільки геополітичний. Очевидно, тут є геополітичні моменти, але я думаю, що тут її візит є з цього міркування нефортунним, бо я думаю, варто було би взяти під увагу, що основна мета зовнішньоамериканської політики в цьому моменті повинна бути успокоїти стосунки з Китаєм і умовляти Китай, щоб не підтримувати Росію в її повноцінній агресії, війні проти України. І, на жаль, я думаю, що це трошечки збиває можливості цього, щоб якось впливати на Китай як чинник, котрий міг би стримувати Росію. Але тоді виходить, що саме, ну, напевно, саме персоналія пані Пелосі зіграла цього разу, тому що, ну, насправді, у квітні і травні цього року двопартійна делегація Конгресу Сполучених Штатів відвідувала Тайвань. І чому ж тоді ті візити минули спокійно, а от політ Ненсі Пелосі призвів до такої величезної напруги в регіоні навіть? Так, я би сказав, що це теж є така паралель. Ви знаєте, приїжджав міністр житла Азар за часів член кабінету Дональда Трампа, приїжджав теж в Тайвань. І це ж це відбулося з певною такою незадоволенням, але не такою бурхливою реакцією. Але це є найвища посадова особа, котра відвідує Тайвань за 25 років. Останній це був колишній спікер Ньют Гінгріч. Я думаю, що тут є теж цей фактор, що нагрядить з'їзд комуністичної партії Китаю і одновлення мандату президента Ши. Я думаю, що тут теж він хоче показати, що він є яструб. І вона просто дала приводи для Ши показати, що він є таким крутим, сильним лідером, котрий має на мету в часі свого президентства якось повернути, не кажучи яким засобами, Тайвань під воз'єднати його назад з материнкою Китаю. Угу. А чи здатна, на вашу думку, ця ситуація, скандал навколо Тайваню і обурення Китаю, підштовхнути Пекін до союзу з Москвою? Саме це є небезпека. Я би сказав, що вона є обмежена, бо все ж таки Китай не хоче підпасти під якісь додаткові санкції, бо китайська економіка є глибоко пов'язана з ринком експорту, де найбільш споживчий ринок поза Китаєм є Сполучені Штати. І очевидно, для Китая такі
погіршення, перш за все, показники валового продукту, росту продукту валового погіршуються в будь-якому випадку в Китаї за останні роки. Є світова рецесія, котру спричинила чи дала поштовх російська агресія. І в таких умовах я не думаю, що вони будуть грати аж настільки сильно, щоб зовсім погіршити стосунки. Ми бачимо, що тут є ці воєнні вправи, так, але вони не блокують рух промисловий експорту і імпорту в Тайван, не творить якусь блокаду. Тому це є, я би сказав, досить сильна реакція, але не найбільша, чи найбільш вона є, я думаю, ще в рівні, де можна регулювати стосунки. І тут дуже цікаво буде, яка буде як далі будуть еволюціонувати ці американські стосунки. Я розумію, що Байден не хотів, щоб Пелосі їхала, але очевидно, коли вона поїхала, мусив дати її як рівноправна глава рівноправної галузі американського конституційного системи, дало їм право робити власний вибір. Пане Андріане, залишається буквально трохи там хвилини дві, але я дуже би хотів поставити вам це запитання. Ви, напевно, вже знаєте про скандал навколо звіту російського відділення Amnesty International. Ну, принаймні, для українців це може означати, що такі структури, як ця, або, приміром, ОБСЄ, повинні, ну, принаймні, змінитися, чи не так? Я би сказав, що треба розуміти, я очолював правозахисну організацію. Вона відрізнялася в тому, що вона намагалась не прив'язуватись до якихось політичних тенденцій. В основному в деяких правозахисних рухах панують люди лівої орієнтації. Amnesty, в основному, я би сказав, це є з ліволіберальної частини політичного світу, світового і західного особливо. І вони інколи беруть такі позиції, щоб виявити свою невипередженість, показати, що вони є просто чисті, що вони є поза, скажімо, поза блоками. І вони не почуваються, такі люди, комфортно, як альянти західного світу. Бо вони все хочуть бачити, що всі уряди мають певні недоліки, певні вади. І я думаю, що ця культура, власне, посилює таку, я би сказав, прикре перекручення балансу і дійсності, яку тепер коментують багато людей. Тут є проблема загально в правозахисному руху, що це не є, що він теж підлягає тим тенденціям. І, на жаль, я би сказав, люди більш крайнолівого напряму, вони себе вважають як такі миротворці і шукають злагоду, і тому шукають баланс, критикуючи одну сторону і другу. І, на жаль, коли тут нема цього балансу і рівноправності, вони інколи творять великі помилки. Пане Андріане, я вам дуже дякую. На жаль, час не дозволяє розмовляти більше, але я вам дуже дякую за цю розмову і за ваш час. Це був Андріан Каратницький, президент Freedom House 94 по 2004 рік, член редакційної колегії American Purpose. Дякую вам.